відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, сільський, селищний, міський голова не менше, не рідше, як один раз в рік зобов'язаний прозвітувати перед громадою на відкритій зустрічі про свою роботу. Власне, настав той час, пройшов рік моєї роботи на посаді міського голови, нашої спільної всіх роботи депутатського корпусу і виконавчого апарату. Сьогодні презентую вам звіт про роботу за цей рік. Хотілося б, звичайно, багато всякого розказати. І ви розумієте, що ми, ну, на жаль, я не зможу сьогодні розказати про все. Ну, за годину там, чи за дві, чи навіть за цілий день, якби хотів розказати про все, що ми зробили, то не вийшло би. Але тим не менше треба спробувати якимось чином хоч коротко окреслити ті основні аспекти, розказати про ті досягнення, також розказати про ті речі, які, на жаль, не вдалося зробити, тому що не все можна було зробити за якийсь період часу, і об'єктивно будуть якісь речі, які ми зробили, будуть якісь речі, які ще потрібно буде зробити. Два дні я думав над тим, як же все ж таки проводити цей звіт. То з одного боку, бачите, є камери, і повинен звіт бути якось такий більше в академічній формі, відповідати тим критеріям, які виставляються до звітів. Ну, розумієте, там загальна інформація, підшитування, різні сфери і так далі. І, в принципі, так і варто би зробити, а з другого боку, мені завжди подобається робити щось не дуже стандартне. Звичайно, я не буду там анекдоти розказувати, але все ж таки, напевно, впродовж цього звіту будуть якісь відступи ліричні або якісь інші. І, можливо, це дасть трошечки такого живого спілкування, не обов'язково там одні сухі цифри. У мене є біля 30 сторіночок тексту, який варто би було зачитати. Ну, якщо там по дві хвилинки на сторінку, ну, то вже буде десь година. Тому давайте попробуємо організувати свою роботу так. Годину-півтори, ну, можливо, менше, як півтори. Постараюся в годину часу вкластися в доповідь. Я розумію, що холодно і часу забирати в вихідний день не дуже хочеться, але я думаю, вам всім буде цікаво. І навіть працівникам міської ради почути, що ж ми зробили. Бо не завжди всі структурні підрозділи бачать роботу інших, так? І знають про роботу інших. Тому, ну, годину часу обов'язково нам прийдеться присвятити доповіді. Є відповідна презентація, вона там ззаді буде в мене крутитися, я буду переключати ті слайди. І спробуємо якось зрозуміти і побачити, що ми разом робимо. Потім, я думаю, варто буде, якщо будуть якісь запитання або обговорення, варто буде також, ну, хоча б годину часу приділити такому живішому спілкуванню в форматі запитань-відповідей. Я думаю, буде добре. Приймається такі регламент, так би мовити, нашої роботи. До речі, перед тим, як я почну про відкриті двері, скажу декілька слів. Тільки от я став міським головою минулого рік, в грудні місяці, і почав свою роботу із того, що двері відкрив отак навстіж в кабінет міського голови. То було, ну, напевно, здивуванням, цікавинкою для працівників, в першу чергу, міської ради, для працівників апарату. Але, ну, я не знаю, чи ви знаєте, але до міських голів часто приходять люди. З усім приходять, з чим ви навіть собі не можете уявити. Там, з пакетами, з конвертами, з усім-всім решту.
Тому свою роботу я розпочав з того, що відкриті двері, і там декілька місяців перших двері були просто відкриті навстріч. І коли хтось приходив з різними там речами і хотів закрити за собою двері, кажу, ні, ви залиште двері, хай будуть відкритими. Ну і слава Богу, пройшло там декілька місяців часу, всі вже звикли, що до міського голови краще нормально ходити, без всяких таких речей. Двері деколи вже можуть прикриватися, і нічого вже не міняється. Тому я прихильник відкритих дверей. І один раз мене запитали люди, коли прийшли, кажуть, а чого ж до вас там не приходять? Кажу, тому що в мене двері відкриті, тому і не приходять. Якби були закриті, то приходили. Тому давайте залишимо двері відкриті, нехай будуть, це ознака відкритості, прозорості, чесності і так далі.